Яким був у вас улюблений у школі урок? І розкажіть, до речі, от своїх дітей плануєте навчати надалі потім в Україні чи за кордоном? Я закінчував 3 школи, і це були всі інтернати. Після Прилуцького дитячого будинку, перша це Яблунівська школа-інтернат, потім Комарівська школа-інтернат, і в Борзні закінчував школу-інтернат. Мої любимі предмети це були географія, історія, фізкультура, покійний мій вчитель фізкультури Олексій Фесай. Не любив фізику, не любив математику, але учні нехай цього не чують. Вам раджу любити фізику, і математику і все інше. Не дуже хотів іти до школи, але всіх учнів переконую, що йти треба, тому що знання – це дуже важливе, це те, що дасть можливість нашій країні бути успішною, бо знання і здоров'я – це ключові запоруки успішного розвитку людини і успішної країни. На превеликий жаль, усі ті, хто сьогодні перебуває при владі, вони, очевидно, ні до школи не любили ходити, ні, якщо навіть ходили, то погано вчилися. А інакше б знали слова німецького канцлера Бісмарка, хто не фінансує освіту, той буде будувати тюрми. Сьогодні політика влади, уряду спрямована на дебілізацію української нації. Щоб українці виросли малоосвіченими, безграмотними, дешева робоча сила. Це я не можу інакше пояснити. Спроби в студентів забрати стипендії, закривати ПТУ, фактично переведення закладів профтехосвіти на місцевий бюджет, це фактично їхнє закриття. Закриття на моїй рідній Чернігівщині, де я перебуваю, в цьому році майже 70 шкіл планують закрити. Де будуть діти навчатися? Особливо діти з малозабезпечених сімей. Діти із сільської місцевості. Легше всього закрити школу, а відкрити її потім неможливо. Крім того, ви мене запитали, де моя донька навчається. Моя донька в Київській простій школі навчається. І після закінчення школи, вона пішла в 7 клас у цьому році, вона буде навчатися в українських вузах. На відміну від дітей чиновників, президента, прем'єра, інших, які своїх дітей по закордонах навчають. Тому їм до лампочки стипендії для українських студентів. І до лампочки майбутнє нашої освіти, тому що їхні діти навчають по закордонах і, очевидно, своє майбутнє з Україною не пов'язують. А я питаю, от ми зараз знаходимося в Бахмачі, Бахмацька школа номер 1. Подивіться на цих дітей. У них немає куди можливості їхати по закордонах. Їхні батьки заробляють 1500 гривень зарплати, пенсії 1200. І в них одна можливість жити і реалізовувати себе в своїй рідній країні. А для того, щоб вони себе реалізували, вони повинні отримати достойні, якісні знання. На жаль, сьогоднішня політика влади приводить до того, що оцю дітвору, оцих квіток, оцих чудових хлопців і дівчаток позбавляють можливості отримувати освіту. Тому радикальна партія вимагатиме, як тільки відновиться робота парламенту, внесення змін до бюджету, радикального збільшення видатків на освіту, радикально підвищення заробітних плат педагогічним працівникам, збереження трудового стажу, коли педагогічні працівники мають право виходу на пенсію по пільговому, як педагогічному стажу. Крім того, ми відбиваємо руки всім тим, хто хоче в студентів забрати стипендії. Ми не дамо можливості грабувати українців, позбавляючи їх можливості отримати освіту. До речі, підвищення комунальних платежів напряму пов'язано з вартістю освіти. Адже після рішення уряду про підвищення цін на газ і про підвищення комунальних платежів, заклади освіти перерахували вартість навчання, бо вони всі мають оплачувати комунальні платежі з тих коштів, які заробляють, коли дітей беруть не на бюджет. Тому все це взаємопов'язані речі. І тому ми вимагаємо доступності освіти, збільшення видатків на освіту, не закриття шкіл, не закриття шкіл, не закриття закладів профтехосвіти, бо у ПТУ, у технікумах, в училищах, коледжах переважно навчаються діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти із сільських сімей. І не в кожного з них є можливість своїх чад влаштувати депутатами чи в лондонських та гарвардських вузах. А вони тут навчають своїх дітей в Україні. Вони тут з Україною пов'язують своє майбутнє, і тому наше завдання – це дати дітям можливість отримати освіту, потім отримати роботу, достойну зарплату і реалізовувати себе в своїй рідній країні. Пане Олеже, і дуже коротко, від сьогодні в Україні здорожчала електроенергія на 25%. На вашу думку, реально є можливість, що будуть переглянуті тарифи і щодо електроенергії, і щодо блакитного палива? Коротко, будь ласка. Thank you.
Радикальна партія бореться за те, щоб скасувати рішення уряду про підвищення ціни на газ 7 тисяч гривень за тисячу кубів. Ми вимагаємо повернення пільгового обсягу споживання газу. Максимальна ціна на газ, який мають отримати українські громадяни, за нашими підрахунками 3 тисячі гривень за тисячу кубів. Саме тому ми звернулися до суду, вимагаючи скасувати рішення уряду. І в парламенті будемо продовжувати боротьбу, яка дасть можливість реально знизити тарифи, радикально підняти зарплати і пенсії для українських громадян. За нашими підрахунками, мінімальна пенсія щомісяця має бути 3 тисячі гривень, мінімальна зарплата 4,5 тисячі гривень на місяць. За це і будемо боротися. Дякую вам, пане Олеже. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, був з нами на зв'язку. Він перебуває у Чернігівській.